Як вам вдалося? Подкаст від Media Vector та Genesis Academy. Сьогодні мій гість Олексій Ніщук, керівник освітнього напряму в IT-компанії Genesis. Мій колишній колега та, чому я дуже радий, нинішній партнер. Саме з освітньою командою Genesis, зокрема з проєктом Genesis Academy, ми створюємо подкаст «Як вам вдалося» про українські продуктові компанії. Ми зустрілися з Льошею, аби обговорити освітні продукти, внутрішні навчання для співробітників компанії і безоплатне зовнішнє навчання для усіх справлих та охочих розвиватися у продуктовому IT, а також проекти з підтримки освітньої екосистеми. За 4 роки роботи відділу корпоративне навчання прийшло 700 співробітників Genesis і близько 10 тисяч неспівробітників компаній у зовнішніх навчальних програмах. Також проводиться велика робота про розвитку української освіти, розбудові спільноти всередині компанії та розвитку співробітників через обмін досвідом. І абсолютно щиро, це предмет мого натхнення та великої вдячності. У цьому епізоді ми обговорили, як вимірювати ефективність освітніх продуктів, скільки коштів Genesis витрачає на цей напрям і найважливіше – навіщо IT-компанії так багато вкладати в освіту та як це впливає на бізнес. Слухайте епізод, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш подкаст на подкаст-платформах. Enjoy і нехай усе вдається. Як вам вдалося? Подкаст від Media Vector та Genesis Academy. Льош, привіт. Привіт. Дякую тобі, що сьогодні з нами. Будемо говорити про Genesis Education і Genesis Academy, власне, цей відділ напрямок роботи компанії, як про продукт. Тому хочу розпочати з питання про те, що таке дефініція основоположних хрестоматійна, як ви для себе ідентифікуєте, що таке це Genesis Education і яке місце він займає у системі IT-компаній. Ну, загалом, Genesis Education – це велика частина екосистеми Genesis, саме адмін-команди. Да, якщо трішки повернутися назад, у нас є Genesis, це група компаній. Добре, мені відомо. Є група компаній, які вже заспінофились. І є head office, адмін. Заспінофились, маєш на увазі, сепарувались? Я б не називав би це сепарацією, а там вийшли з групи через ряд причин, наприклад, там ріст і так далі. У нас це є все на сайті у відкритому доступі. Там, наприклад, Headway, BetterMe, це такі компанії, які були засновані в Genesis, але зараз це вже повністю окремі компанії, незалежні. І є адмін. Там є багато різних відділів, і один з цих відділів – це навчальний відділ, відділ Education, Education Department. А які головні задачі адмін-департаменту? Ну, для допомагати того, бізнесам, допомагати бізнесам, які є в екосистемі. Я потенційно знаю цю інформацію, але про всякий випадок перепитаю, щоб слухачі теж знали. Є Genesis, це як умовна корпорація, яка у собі включає чимало компаній і бізнесів, і також інфраструктурні команди, адмін-команди, як це називається, так, яка допомагає всім їм функціонувати. Окрім освіти, що там ще є? Там є фінанси, є legal, є PR, є people ops, є compliance, є helpdesk, security, є загально адмін, ті, які допомагають саме функціонувати фізично, да, які відповідають за офіс і так далі. Боюсь когось забути. Всі важливі, всі все роблять, да, і допомагають. А яка головна мета для того, щоб поводити їх як в окремі команди, а не створювати щось своє у кожному з бізнесів? Зокрема, education, наприклад. Наприклад, education, він дуже класно поєднує ці бізнеси. Да, коли ми говоримо про education, у нас є внутрішнє навчання і зовнішнє навчання. І коли ми говоримо про внутрішнє, ми дозволяємо якраз бізнесам ділитися експертизою. Наприклад, через напрям ком'юніті. Або там, ми проводимо менеджмент-школу, в якій ти теж колись брала участь. Да, все було. І там якраз можуть менеджери з різних компаній поділитися досвідом і поспілкуватись між собою. І це складно було б організувати, якби це було просто якась там рандом кава чи щось таке. Просто зустрінемось, давайте об'єднуватися і робити досвід. Я зрозуміла. Тобто, дійсно, я проходила Genesis менеджмент школу, колись працювала в Genesis, і, власне, мене мала можливість стати сама дестинатором цих сервісів, послуг, якщо можна так сказати, роботи адмін-команди. А ось з твого погляду, людина, яка керує всією цією вечіркою освітнього напрямку, навіщо це бізнесу? Ось щоб що? Саме у такому форматі, з такими задачами, в такому масштабі. Якщо ми говоримо про внутрішнє, да, це поділ експертизою, і це така прокачка людей концентрована. Да? Коли ти можеш створити менеджмент-школу, де в тебе всі лектори – це C-level, да? Це кофаундери різних бізнесів. Таку концентрацію важко отримати. І це поділитися досвідом між людьми, ми
досить ефективно це робимо і по профілям в ком'юніті, і загалом, коли ми робимо загальні школи. Коли ми говоримо про зовнішнє навчання, частково це про найм, це точно не основне, але у нас там, я думаю, близько 30% учасників наших довгострокових програм, підкреслюю, довгострокових, це ті, які тривають близько 3 місяців, на яких є відбір, дуже довготривалий, то у нас десь потрапляє 30%. Ну, оскільки в нас є велика кількість відкритого навчання зараз, то відсотково те, скільки ми людей навчаємо, скільки ми людей наймаємо, це зараз дуже-дуже-дуже малий відсоток. Але це теж дозволяє нам приєднувати до бізнесів дуже сильних людей. Да, я пам'ятаю, коли я працювала в Генезисі, ми створювали проєкт мого серця, насправді, Генезис медіашколу. Постійно з Льошуком зустрічаємося, йому згадується. Справді було чарівно, тому що команда дуже класна, є підход. Тобто ми багато сперечались. Зізнаюся, Льошу, навіщо нам стільки етапів відбору? Давай просто зберемо людей, буде класна вечірка, все розкажемо. Ні, має бути 3 етапи. І ось ця позиція про те, що до школи має бути дуже важко потрапити. Це дуже цінне навчання, тому що компанія виділяє на нього гроші, ресурси, сили, але це створює цінність як для компанії, про те, що ти просуваєш свою експертизу на ринку і говориш, ми знаємо, вміємо, ми ділимось досвідом, тому що на досвіді була заснована вся програма. Але з іншого боку, да, це була можливість дізнатися, хто є на цьому ринку, але ми вже знали, нікого там не було. І є такий підхід, треба або народжувати, або навчати. Народжувати грати занадто довго, тому ми йшли навчати і когось дійсно знаходили. Але хочу доповнити, що відбори, вони потрібні не тільки для нас, а відбори потрібні для людей. Бо люди точно, це, і коли ми говоримо про роботу і про навчання в тому числі, коли людина проходить декілька етапів відбору, вона розуміє, а на що вона комітиться. Власне. Якщо просто дати людині офер, вона не зрозуміє, чим їй треба буде займатися. І там ці люди, да, що буде програма. Ці постійні питання тестових завдань, да, це... Я прихильник того, що це потрібно, і це потрібно і кандидату в першу чергу. І так само, коли ми відбираємо на школу, ми вже показуємо, що людині потрібно знати, що потрібно вміти, і з чим вона буде стикатись. Але навіть ті, хто до нас не потрапляють, нам часто вдячні, тому що вони повчились. Вони вже за ці етапи відбору повчились. Тому що ми завжди надсилаємо якісь матеріали для підготовки, і вони вже прокачуються. І в нас є багато кейсів, коли люди потрапляють на наше навчання не з першого разу. І до нас кажуть, о, клас, я хотів потрапити тричі, і нарешті потрапив. Але людина розуміє, ми тоді впевнені, що людина точно цього хоче. І вона хоче навчатися саме цьому. А якщо людина там просто, ми їй дали такий золотий квиток. Enjoy. Да, і вона не знає, чи вона цього хоче. І прийде місяць, вона скаже, вибачте. Ну так, да, низька вмотивованість, дуже багато потім злітаються, і, власне, цінність того, що ці знання і ресурси були витрачені, ну, навіть не питання найму, а просто навіть банально, що хтось міг би отримати ці знання і скористатися ними, комусь вони не актуальні. І це окей. Скільки вся ця вечірка коштує компанії? Ну, ось у вас працює декілька десятків людей в едюкейшені саме спрямуванні. Чимало програм запускається. Скільки все це коштує і наскільки це виправдано? Загалом, якщо взяти навіть 2022 рік, ми витрачали там дуже багато і на допомогу там певним університетам. Да, тобто, ну, у нас є команда зараз, це 25 людей. Я впевнений, що буде й більше. Тут про команду зачеплю. 25 людей – це більшість, це менеджери-організатори. І частково така інфраструктурна команда всередині едюкейшену. Це піар, це SMM, це дизайн, це аналітика. І є 25 людей. Це певна стаття розходів. Є, звичайно, ми тратимо досить немало на організацію наших заходів. У нас їх досить багато. І ми тісно співпрацюємо з закладами вищої освіти. І ми теж допомагаємо. Десь ми даємо певні гранти для університетів. Десь ми щось фінансуємо, десь ми організовуємо якісь навчання для викладачів. І так само у нас є міжнародний напрям, теж у нас там досить немаленькі витрати були. І загалом, якщо говорити, Генезис дуже багато інвестує в різну освіту, і зараз в наших реаліях це різна освіта. І
Це близько $1 мільйона на рік. Сумарно на всі-всі-всі витрати, які у нас є. А скажи, яким чином вимірюєте ефективність, що усі ці кошти і вся ця робота весь цей час, вона ефективна? Як ви розумієте, що вам вдається? Ось зараз я буду про ці хиткі матерії, які мені дуже цікаві. Є зрозумілий імпакт, освіта – це класно, це круто розвивати екосистему. Але яким чином вимірювати ефективність і розуміти, що в тебе виходить ось з освітніми продуктами? Коли ми говоримо про Genes Education як загальну екосистему, де Genes Academy як частинка, то ми все одно розбиваємо це на підпункти. І десь це про навчання менеджерів. У нас, напевне, найбільша частина внутрішнього навчання – це про менеджерів, коли ми говоримо саме про навчальні програми, не про ком'юніті. І там ми дивимося, а скільки менеджерів ми навчили, да, бо ці менеджери створюють велику кількість value для бізнесу, тому що вони потім збирають команди, ми їх навчаємо наймати, розвивати, планувати. І ми дивимося окремо на ефективність людей, ми вимірюємо його і під час навчання, і зараз теж намагаємось вимірювати це протягом усього лайфтайму людини в компанії. Як? Як? Скажіть мені. Для життя треба. Це насправді найскладніше наше питання. Розумію. Це те, що ми до цього доходили дуже довго. Якщо ми говоримо про саме навчальні програми, ми запитуємо про певні компетенції людей. Чи це, якщо це менеджмент школа, ми запитуємо, а які компетенції, як ви можете оцінити ваші компетенції в моменті, і також про це спілкуємося з HR-менеджером. І в кінці навчання ми після 3 місяців, коли пройшло багато лекцій, виконано багато домашніх завдань, було багато комунікації, ми питаємо, а як зараз ти оціниш свої компетенції, і там питаємо вечерів, як вони зараз це оцінять. І від цього порівнюємо, як це виростає. Це практично нереально перетворити в гроші, тому в цьому скоріше складність. Прослідкувати кореляцію. Так. Тому і складність, бо це завжди складніше продавати. Ось. І тому це ось така історія, коли ми говоримо про внутрішнє навчання. Коли ми говоримо про зовнішнє навчання, да, там ми дивимося на те, скільки людей ми загалом навчили, скільки людей побачило наші відкриті лекції. Тобто ми розуміємо, який вплив ми створюємо на ринок. Коли ми говоримо про співпрацю з закладом вищої освіти, і, наприклад, останнє, що в нас було з великих, це всеукраїнський курс створення та розвиток IT-продуктів. У нас зараз на сьогодні вже більше 5000 людей пройшло це навчання сумарно в університетах і на дієцифрова освіта. І ми плануємо, щоб за 5 років це було більше 60 тисяч студентів пройшло це навчання. Тому ми вимірюємо це ефективність саме впливом на ринок. Коли ми говоримо про міжнародні програми, теж ми дивимось, а скільки стартапів у нас подалося, скільки стартапів взагалі приєдналось, і скільки стартапів або під час нашого навчання, або після там підняли раунди інвестицій. Вони вже такі є. Ось. І ми розуміємо, що ми створюємо value для цих стартапів. Зараз ми ще чекаємо, там, я думаю, декілька місяців, бо, звичайно, раунди інвестицій, вони там не відбуваються день в день. І я впевнений, що після нашого пічдею, де у нас було 20 стартапів і 14 фондів, точно ще мають бути певні угоди. Я в це вірю. От ми чекаємо. Ось. Ми теж. І якщо говорити конкретно про Genes Academy, де у нас є школи, де в нас є відкриті тижні, тут ми теж дивимось, як багато людей зааплаїлось, як багато людей продивилось навчання, як багато людей ми навчили. Тут ми також дивимось, наскільки люди задоволені цим навчанням. Ми вимірюємо такі речі, як чи корисна була програма, чи сподобалось навчання, наскільки там очікування реальні збігаються. І тому ми це теж все трекаємо. Через це в нас є аналітик в команді, в нас дуже багато даних. І, звичайно ж, так, ми дивимося, скільки людей в результаті працевлаштуються, але, повторюсь, на жаль чи на щастя, це там
не такий високий відсоток, який, напевне, хтось думає, коли думає про якесь корпоративне навчання від компаній. Да, бо є різні кейси. Є кейси, коли там справді я колись чув, що є компанії, в яких ти йдеш на навчання, і ти маєш підписати контракт, що ти потім в них будеш прилаштований. Ну, але для мене це, ну, трішки не той стиль, який є у нас. У нас тут, якщо матч є, то you're welcome. Якщо немає, ну, тоді немає. Але ми завжди хочемо, щоб ці люди працевлаштовувались у продуктовій IT-компанії. Ну, так, да, власне, вони отримують таку експертизу і знання, які потім будуть визначати їх шлях у продуктових компаніях. Я просто хотіла прокоментувати, ти коли розповідав про кількість людей, які тут навчаються. От в мене абсолютно щиро дуже багато тепла, поваги і захоплення загалом людьми, які займаються освітніми продуктами. Ну, реально, ти ніяк не зможеш зробити калькуляцію і зрозуміти, скільки тобі коштів це принесе. Але ти доробиш це, тому що базово розумієш, що це класно, що це важливо, що це потрібно ринку, людям, усім. Тому мене особисто усі освітні проекти – це просто вау, захоплююсь і дуже класно. Мені здається, це ще буде змінювати. І круто, коли великі гравці саме бізнесу долучаються до цього, тому що система, яка в нас є наразі освітня, ну, тобто не будемо у цій уйти, але просто хочеться прокоментувати, що вона не завжди відповідає запитам ринку, коли бізнес хоче винаймати когось, а таких професій просто ще не існує. І коли вони з'являться, і чи зможуть вони бути частиною академічної освіти, це велике питання. Да, тому тут круто, що вмикаються і це роблять. Кайф. Але я тут підкреслюю, що ми завжди прихильники того, що академічна освіта, вона все одно потрібна. І ми завжди підсилюємо її і допомагаємо, тому і ми співпрацюємо з університетами. Ми ніколи не скажемо, що ми можемо замінити вищу освіту. Ну, це буде неправда. Ми не будемо викладати математичну статистику чи там аналіз даних, ну, принаймні зараз. І це з цим... Анонс програм на 23-й рік. Знаєш. І через це ми ніколи не конкуруємо з університетами, ми підсилюємо університети, тому що там десятки тисяч людей, які є в освіті, да, вони вкладають в наше майбутнє спеціалістів, які будуть, тому немає сенсу казати, що там, ви погано справляєтесь своєю роботою. Є сенс сказати, а давайте ми вам допоможемо її робити краще, давайте ми вам дамо матеріали від нас. Так, в принципі, і створився наш всеукраїнський курс. А якщо говорити ще про аналітику, да, що ти запитала, у нас там більше 100 тисяч... Що сидить, рахується людина? Да. Які дешборди вона будує? Ну, умовно, у нас є одна школа, і у нас там є воронка в різних етапах. Яка конверсія переходу з етапу в етап? Скільки людей відвалюється? Чому вони відвалюються? Створення гіпотез, що ми можемо покращити. Тобто у нас там приблизно 3 тисячі реєстрацій на одну школу, 30 учасників потрапляє. 1%. Але чи точно ці 30 – це наймотивованіші? Чи точно ми нікого не загубили? Чи точно ми все пояснили? І ми дивимось ось цю конверсію переходу з етапу в етап. І потім, як йдуть повороночки, да? Так. І потім ми робимо гіпотези, як ми можемо це покращити. І це все зроблено аналітиком. Звичайно, разом з командою менеджерів ми це все аналізуємо. Справді, ну, продуктовий підход. Не? Да. Давай по структурним напрямам і продуктам. Думаю, це зараз чесно, коли ми розуміємо контекст загалом і мотивацію, щоб що, навіщо це робить компанія. Які у вас є структурні напрями, окрім є так внутрішні навчання, яке ми почули вже, і є зовнішні навчання для неспівробітників компанії. Які продукти всередині цієї освітньої екосистеми? Давай поговоримо про внутрішнє спочатку. Давай. У мене є така схемка, яку я часто показую. У мене якраз... Зліва там внутрішнє навчання. Що у нас є в внутрішньому навчанні? Це довгострокові програми, це зараз наші школи. Це менеджмент-школа, у нас є софт-скіл-школа, і у нас там раніше була бізнес-школа, вона теж розказувала про продуктове IT для працівників компанії. І зараз ми теж розуміємо, що ми маємо еволюціонувати, і ми будемо створювати онлайн-курси. Тобто ми записуємо для наших працівників курси по тим чи іншим напрямам. Останні, от я теж перезаписував свої лекції, ми зробили лідершип онлайн-курс. Тобто це для тих, хто тільки-тільки починає в менеджерстві і
ми зараз будемо робити таку лінійку онлайн-курсів для внутрішніх спеціалістів. Також у нас є... Це масштабування, правильно я розумію? Звичайно. Угу. Звичайно, але... Більше людей мали доступ і, до речі, онлайн. Але ми не забуваємо про якусь комунікацію між учасниками, між лекторами. Тому ми будемо створювати... У нас є ком'юніті по напрямам, але ми будемо також створювати ком'юніті менеджерів. І ми вже почали це робити. І теж ніхто ніколи не замінить живу комунікацію. Я не вірю в те, що можна повністю це замінити. І тому ми будемо створювати ще такі додаткові зверху етапи, да, до навчання. Це як комунікація, обмін досвідом. Отакі речі. Да, як людина, яка проходила таку школу, я дійсно бачила тоді, коли була співробітником, ще бачила для себе велику цінність у тому, щоб перше дізнатися експертизу, власне, що там відбувається у інших бізнесах, як вони все цим керують, і це було дуже інсайтово. А друга, це дійсно спілкування і ось ці левел менторства, яке відбувається під час цього, там перевірка домашніх завдань, якийсь фідбек, навіть спілкування з ком'юніті, для мене теж було дуже інсайтово, тому що, незважаючи на те, що типу у компанії відкрита культура, будь-хто може підійти до будь-кого, це процес не змодерований. Ну, відповідно, тобі треба бути або дуже нахабним, або дуже сміливим, або дуже вмотивованим. І, відповідно, освітні продукти, вони допомагають ось цей зв'язок і спілкування змодерувати. Це прикольно. Так, да, тому ми ще й ком'юніті якраз зробили для того, щоб модерувати цю всю історію. Да. Я не застала ще ті ком'юніті, які хотіла, але нехай у вас все вдасться. Це щодо внутрішньої. Да, до речі, контент-ком'юніті у нас теж... Теж є, тому... Будемо знати. Ми вже теж свої створили. Да. Anyway. Школи, онлайн-курси. У нас є платформа, де ми зберігаємо величезну кількість знань для працівників, які вони можуть подивитись в будь-який момент часу. У нас є, на жаль, в сьогоднішніх реаліях, це на паузі, внутрішні конференції. У нас було дві великих продуктових конференції, яких було там більше 500 осіб. Теж ми запрошували і з міжнародних компаній, спікерів, і робили це саме всередині компанії. І у нас є ком'юніті, да, про які я вже казав, їх є 12, і вони все більше і більше їх створюються. Що це таке, в чому їх задача? Ну, тобто спеціалісти різних компаній одного профілю збираються так. І обговорюють всі болі і радості своєї області? Так. Ну, у нас є ком'юніті маркетологів, аналітиків, угу. Девелоперів, там, бекенд-ком'юніті, фронтенд-ком'юніті. Nice. Да, і вони діляться досвідом якраз. Якраз це те, про що ти говорила. Ми змодерували ось цю відкритість для того, щоб можна було ділитись досвідом. Угу, прикольно. Ось, отакі продукти є, коли ми говоримо про внутрішнє навчання. Ну і загалом наша позиція, що людина в компанії має навчатись протягом будь-якого етапу перебування в компанії. Угу. Да, тобто, неважливо, коли вона потрапляє, да, і коли вона хоче навчатись, вона може це зробити. Ось тому ми по такій схемі і створюємо наші навчальні да, продукти. Це те, що внутрішнє. Що так. До зовнішнього? Розкази, які пласти та напрями роботи є там? Genetics Academy – це коли наші внутрішні спеціалісти, в більшості це senior і C-level спеціалісти, діляться досвідом не з генезійцями, а з зовнішніми учасниками. Там всередині є і школа, є тижні, які є відкритими, є кейси, є хакатони, і один з нових напрямів ми зробили діпдайви. Це історія для сіньор і сі-левел спеціалістів. Тобто дуже часто є хибна думка, що там навчання від компаній – це для трейні, для тих, хто починає, для чунів, для свідчерів. А насправді це не так. І в наші школи у нас часто були C-level люди на школах, і зараз ми відокремили для позиціонування ще один напрям – це діпдайви. Угу. Ось. І да, загалом у нас навіть були кейси, коли люди після нашого навчання приєднувались в компанію на C-level позиції. І я вже не кажу, скільки людей виросло в C-level позиція, їх досить багато. О, до речі, це теж ідея для відслідковування метрик ефективності. Так, звичайно. І ми, це, і ми це слідкуємо. У нас більше 15 C-level людей, які закінчили наші навчальні програми. Ага, і стали C-level-ом. Так. Ага, найс. Гарний трекшн. Цим прийнято. Це Genesis Academy. Так. Це співпраця з університетами.
Тобто і тут вже далі є теж багато підпунктів. Ми допомагаємо університетам читати курси, які в них є на парах. Тобто ми виступаємо як запрошені спікери, ми можемо допомогти в створенні програми, допомогти в створенні матеріалів. Ми робимо спільні школи з університетами. Тобто це можуть бути і відкриті навчальні програми, наприклад, як Генезис і Києво-Могилянська академія, у нас там просто скорочено, Генезис and КМА Software Engineering School. Могиляночка, да. Або є, наприклад, школа, яка є тільки для студентів цього університету. Наприклад, ми робили Генезис and КНУ Entrepreneurship School. Ось, і ми це робимо спільно з адміністраціями факультетів, університетів, з викладачами, залучуємо викладачів. Деколи нас на цих програмах навчаються не тільки студенти, а й викладачі, для того, щоб, умовно так, підвищення кваліфікації. Ось, і ми допомагаємо з інфраструктурними проєктами. Ми допомагали для КПІ. У нас є певні проєкти в КНУ, в КСЄ, звичайно. І також плануємо далі це все продовжувати для того, щоб допомагати студентам вчитись у комфортних умовах. І в нас є всеукраїнський курс, який ми запустили буквально нещодавно, на початку вересня 2022 року. І це більш відкрита історія, де будь-який викладач може взяти цей курс для того, щоб впровадити його у свої програми. У нас там готовий контент, ми навчаємо викладачів, як це викладати. У нас є контент, який ми готуємо для викладання саме викладачів. Ну, у нас є платформа, яку ми зробили разом з студією онлайн-освіти ЕДЕР. І там студент може повністю пройти віртуальне стажування у IT-компанії Genesis. Тобто там є відеолекції, там є симуляція, там є тести, там є велика кількість додаткових матеріалів, які студент може отримати для того, щоб краще дізнатись, що таке продуктове IT, які є професії і загалом, як йому зробити свій стартап. Да, тобто ми розказали взагалі, які є зони продуктовому IT, але це дуже корисно для тих, хто хоче спробувати зробити якийсь свій продукт. Та слухай, хочу познайомитися, зрозуміти, як це. Ну, тому що коли я навчалася про продакт менеджмент, дуже мало що знала і уявляла, що є така професія. Ну, логічно, я не професія, бо навчала, але загалом концептуально. Ні, ну, в мене є, да, така певна біль. Це коли ми розробляли цей продукт, ми відштовхувалися від того, що справді розповідають. І коли я вчився в університеті на своєму третьому курсі... Не на юрфаці, на факультеті комп'ютерних наук та кібернетики. Ми з друзями хотіли зробити свій стартап. Ми пішли в стартап-інкубатор. Ми казали, ми хочемо зробити свою соціальну мережу, яка буде давати... Містер Цукерберг. Давати челенджі. У нас вже, ми вже тоді думали про монетизацію. Там, ми будемо партнеритись з різними такими локаціями і казати, що там якісь челенджів, наприклад, стрибок з парашуту, там якийсь тижневий челендж. А зробити цей стрибок з парашуту ви можете там, ось там, на тому аеродромі. Да, і там рекламка. Реферальна програма, понятно. Да, ну, в принципі, зрозуміла бізнес-модель. Окей. Да. Була у вас ідея стартапу. Але нам казали, класно робіть. Але ніхто не сказав, а ви юніт-економіку порахували? А ЛТВ у вас який буде? А на ринок ви який будете виходити? А цей ринок достатній? А як ви будете юзерів, користувачів залучати? Ну, ніхто про це не говорив. Нам казали, да, робіть, класно. Молодці, чудова ініціатива. Да, кайф, робіть. Вперед. А порахувати математику, порахувати фінанси, цього не було. І, або як ми будемо створювати продукт, з чого ми будемо починати, як зробити перший MVP, щоб протестити нашу гіпотезу. Тобто, зараз, звичайно, на сьогодні, на 2020 рік, 2022, вибачте, живу в минулому, набагато більше
є цієї інформації. Я впевнений, що і той інкубатор, в якому ми були тоді, він значно сильно прокачався. Але все одно ми бачимо, що ми можемо насичувати інформацією, знаннями ринок продуктів, ринок стартапів. Угу, да. А ще які є продукти у вас для зовнішнього навчання? Стартап Академія, куди вона відноситься? Да, це наш міжнародний напрям, тому що навіть в останній Стартап Академії у нас було 14 країн-учасників. У нас більшість це було українські стартапи, але загалом були з різних країн. І це окремий напрям. І глобально ми зараз перетворюємо Стартап Академію на таку велику екосистему. Ми будуємо найбільше стартап-ком'юніті в Центральній Східній Європі. У нас будуть програми не тільки з компанією Meta, але з Meta в тому числі. Да, ми вже плануємо робити третю стартап-академію Together with Meta. І ми будемо будувати ком'юніті стартапів. Ми будемо робити велику кількість різних програм з різними, можна сказати, корпораціями. Ми будемо залучати все більше партнерів, все більше фондів. І створювати таке ком'юніті, де стартапи будуть отримувати неймовірну кількість value. Тобто, наприклад, доступ до комунікації з цими ж корпораціями. Якщо ми говоримо про Startup Academy Together with Meta, то не часто стартап, який тільки починає, може дізнатись з перших уст, як запускати рекламу в Фейсбуці ефективно. Не просто, а ефективно. Є доступ до інвестфондів, Pitch Day, 14 інвестфондів, яких ми зібрали, і я впевнений, що далі це буде ще більше. Це знання від, звичайно ж, компанії Genesis і досвіду, який набутий більше, ніж 10 років. Десятиліттями. Так, да, я хотів просто сказати десятиліттями, але, напевно, це буде занадто гучно. Да, і, ну, загалом, да, Genesis-у 14 років. Ось цей досвід, який вони отримують, і плюс комунікацію між собою, ну, це унікальна історія. Навіщо це вам? Розвивати ринок. Ринок розвивати. А що будемо потім з тими стартапами, якщо вони, ось, не українськими стартапами? Ну, в нас є інвестувати? Фонди. Так, будемо інвестувати? Так, у нас є дружні фонди. Бачите, до вас долучились ми. Звичайно. Ага, окей. Ну, у нас є фонди, ми розвиваємо ринок, ми... ну, дивись... Концептуально, якщо в Україні буде десятки крутих продуктових IT-компаній, то Genesis теж буде рости. Тому що тобі потрібні кадри будуть... Зараз ми їх самостійно умовно розвиваємо. Тобі потрібні кадри, тобі будуть потрібні компанії, в які інвестувати, які розвивати, і потрібні компанії, з якими конкурувати. Так, бо конкуренція, звичайно, Придукує розвиток. Да, тому все досить просто. Ми просто робимо дуже класні... Добре діло, да, витрачаємо на це багато коштів, але віримо в нашу місію. Так. Ми просто бачимо, що це працює. А яким чином? Як ви розумієте, що це працює? Навіть спілкуючись зараз з хайрінг-менеджерами, які нам розповідають, що люди зараз, кандидати, приходять на співбесіди значно більшими знаннями на порозі входу. Про компанію? Ні. Про маркетинг, про аналітику. Вже люди знають, що таке CPM і CPC. Клас. А 2 роки назад, коли компанія шукала перформанс-маркетологів, ну, якщо ти класно в Excel і вмієш рахувати, то клас, давай до нас. А зараз ми розуміємо, що ринок виріс в знаннях. І багато того, що там знають зараз учасники цього ринку, це те, що і ми розповідаємо. І я розумію, що ми, коли наші лекції дивляться тисячі, а то й десятки тисяч людей, я розумію, що це впливає на там якість знань і поріг входу людей в компанії. Як вам вдалося? Подкаст від Media Vector та Genesis Academy. Розкажи, будь ласка, яким чином ви підтримуєте мотивацію, енергію та ось спрямування цей запал роботи у секторі, коли ось ми поговорили декілька разів про те, що імпакт важковимірний, на гроші прямо не впливає. Яким чином ви вимірюєте ефективність співробітників, розумієте, що вони зростають, розумієте їх вклад і підтримуєте мотивацію? Я скажу про себе. Я завжди кайфував від того, що допомагав людям розвиватись. Зараз, коли я допомагаю
тисячам людей навчатись, мене це мотивує. Але я це роблю не сам, я це роблю з командою однодумців. І, в принципі, в більшості вся моя команда, вся наша команда, вона якраз мотивується тим, що ми впливаємо на покращення якості освіти і допомозі великій кількості людей. Як всередині компанії, так і зовні. У цьому контексті, дивись, а яким чином вимірювати value і вклад співробітника для компанії? От, наприклад, коли мова йде про грошову винагороду, навіть це не буде мотивація, це винагорода. Яким чином зрозуміти, що людина вкладала достатньо в бізнес, чи ви не орієнтуєтесь на бізнес-ніц у цьому питанні? Тому що ми деколи пробуємо це перерахувати в якісь грошові еквіваленти, але це досить складно. Угу. Дуже опосередкований вплив, да, я розумію. Да. І ми просто розуміємо, наскільки ми ростемо, наскільки ми там покращуємо ринок, наскільки ми покращуємо бренд, наскільки ми покращуємо кількість людей, які навчаються на наших програмах, і там з цим ростом і йде ріст кожної людини. Детальніше не скажеш? А що детальніше? Просто не зовсім зрозуміло. Наприклад, я працюю у тебе в відділі. Яким чином мені мотивувати підвищення своєї зарплати там через певний строк? Якісним виконанням своїх KPI за півроку. Ага. А мої KPI, вони будуть визначатися, наприклад, відповідно вашими задачами якимось? Так, звичайно. Угу. Тобто, ну, у нас є певний напрям. Ми розуміємо, що ми хочемо досягти там, наприклад, за півроку чи за рік. Це розкладається на там ті задачі, які є в кожного з там менеджера чи спеціаліста, і відносно цього ми оцінюємо, наскільки це там якісно виконано і неякісно. Скажи, найближчі плани. Що на нас чекає? Ну, ми точно, якщо ми говоримо про міжнародну нашу історію, ми будемо будувати величезну кількість різних програм з різними партнерами і будувати великі... Це зараз один з пріоритетів розвитку, правильно розумію? Да, саме той міжнародний напрям. Так, да, великі ком'юніті. Коли ми говоримо про співпрацю з університетами, ми зараз запустили загальний курс про створення та розвиток IT-продуктів, а тепер ми вже розробляємо курси по доменам, які будуть теж інтегровані в університети. Це маркетинг, це аналітика, це тестування, це рекрутмент. Це, напевно, одна з таких недооцінених професій. Моя суб'єктивна думка. Mm-hmm. Да, але я просто розумію, що це дуже класна професія, яку хочеться прокачати і прокачати знання про неї. Бо у нас, наприклад, от прямо зараз у нас триває друга рекрутна школа. І там контенту на 20 лекцій, там ще можна доповнювати і доповнювати і доповнювати. Ось. І далі будемо співпрацювати з університетами, допомагати їм розвиватись. Якщо говорити про Genesis Academy, ми зараз будемо покращувати якість наших освітніх ініціатив. І ми дуже сильно масштабнулись по кількості і будемо покращувати контентну складову, але і створювати нові речі. Ми зробили Venture Deep Dive, і ми будемо теж робити багато навчальних програм для сіньор-спеціалістів і топ-менеджерів, тому що ми розуміємо, що якщо ми вплинемо на розвиток сіньор-топ-менеджерів, то ми одночасно вплинемо на ще більшу кількість людей в країні, бо ці люди теж впливають на свої команди. Ось. І в внутрішньому навчанні у нас теж це акцент на онлайн-курси, але теж дуже багато роботи там з матрицями компетенцій для там теж повного циклу навчання для співробітників. Окей. Давай, твоя настанова людям, які створюють продукт. Перше, розуміти, для чого ви це робите. Друге, кайфувати від цього. Третє, рахувати. Ну, без цього ніяк. Ага. Тобто будь-які продукти, да, ви маєте розуміти, ви маєте дивитись. І там я знаю, що дуже багато бізнесів, які відкривались в Genesis, вони робили ресерчі там по декілька місяців. Да, а потім вже дивились, що вони саме будуть робити. Ось. Але якщо ви не будете кайфувати, якщо ви не будете горіти своєю ідеєю, своїм продуктом, то не потрібно. Угу. Розуміти, кайфувати, рахувати. Рахувати.
улюблені дієслова людей, які роблять продукти. Льош, клас, дуже тобі дякую за твій погляд про розвиток продуктів, зокрема освітніх продуктів, розвиток команд і за те, що ви робите. Бо дійсно розвиток екосистеми – це архіважливо, і всі знання, які люди можуть отримати у такому відкритому доступі з перших вуст від людей, які роблять це вже не перше десятиліття, це дуже класно. Дуже вам дякую. Да, і вам дякую за те, що запросили зробити такий класний проект, запросили на цей подкаст і взагалі теж за те, що ви те медіа, з яким хочете співпрацювати і яке класно розповідає про те, що ми робимо. Клас, дуже вам дякую. Нехай все вдається. Як вам вдалося? Подкаст від Медіа Вектор та Genesis Academy.